Ми живемо у прекрасному світі, але деякі люди його не бачать. 253 мільйони людей страждають на порушення зору, та 36 мільйонів людей сліпі або втрачають зір. Але зараз 80% усіх порушень зору можна запобігти, вилікувати чи відновити. Останні 150 років ми були новаторами в офтальмології. Ми розробляємо методи лікування, забезпечуємо інформацією та ділимось знаннями з фахівцями по всьому світу. Наша місія полягає в тому, щоб дати можливість усім дивитись на світ широко розкритими очима. Давайте відкриємо свої очі. Let's open our eyes. There.